Оновлене гінекологічне відділення, сучасний операційний блок та комфортні палати для породіль. До Дня захисту дітей у Черкасах відкрили відремонтоване пологове відділення. Про враження пацієнток – далі у сюжеті. Капітальний ремонт відділення не проводився більше 50 років. За проєктною документацією, вартість ремонтних робіт поверху становить 18,5 мільйонів гривень. Зі слів міського голови, цього року заплановане й утеплення фасаду. Я впевнений, що прийде той день, коли ми під мирним небом зустрінемося і обговоримо наші подальші плани, які були в нас цього року. Це починаючи від утеплення корпусу, закінчуючи капітальним ремонтом інших відділень. І впевнений, що в нас все вийде. Тому що кошти були закладені, проголосовані. Вони, в принципі, навіть і є. І я мрію, що десь восени, можливо, наступного року, ми все-таки розпочнемо нашу велику реконструкцію нашого пологового будинку. Для пацієнток створені комфортні умови перебування, індивідуальні палати на 1-2 місця з душовими кімнатами та санвузлами. Пані Наталя каже, умови у лікарні чудові, а ставлення лікарів ще краще. Все чистенько, гарненько, уютненько, все так, як потрібно, щоб було гарно і добре. Чогось не вистачає? Чи... Всього вистачає, особливо уваги персоналу. Особливо. І професійності лікарів, медперсоналу молодшого, ще молодшого. Все дуже чудово. Анна втретє стала мамою. Новонародженого назвали Данилом. З її слів, навіть не думала, що у Черкасах є такий сучасний пологовий будинок. Пологовий будинок просто чудовий. Я... Дуже все подобається, дуже все комфортно. Зараз. Чесно кажучи, навіть в Харкові не так. Ось народжувала так там в пренатальному, але тут набагато комфортніше. Олена та Сергій з Ірпеня вимушено переїхали до Черкас. Тут і народився їхній Михайлик. У пари були парні пологи. Чоловік каже, що ініціатива була у дружини, проте не жалкує, що погодився. Я, як сказати, не дуже хотів, але дружина якби хотіла, щоб я був поруч і допомагав. Тому погодився, але в кінечному результаті не жалію зовсім. Я би всім радила реально йти на партнерські пологи, тому що дуже важливо от після цей пологовий період, щоб все-таки допомагала близька людина, підтримувала. Ну, це дуже важливо. І дійсно такі комфортні умови, начебто ти вдома, біля тебе поруч твоя близька людина, ну, це класно. Ну, відносини дуже сподобались. І сьогодні мені ранком сказали, що слідуючі будемо народжувати тільки тут. Вже готові за слідуючими. Майже 25% майбутніх мам – переселенки, розповідає директор пологового будинку Дмитро Вітренко. Кожна з них отримує безкоштовну кваліфіковану медичну допомогу. Головне – мати з собою декларацію. Для того, щоб отримати медичну кваліфіковану допомогу в нашому закладі, це не залежить від місця проживання пацієнтки. Потрібно мати декларацію з сімейним лікарем, і згідно цих даних ми готові безкоштовно, кваліфіковано, в комфортних умовах доброзичливим персоналом надати цю допомогу. Центр матері та дитини в майбутньому планують відреставрувати і зовні. Зі слів директора медичного закладу, насамперед потрібні комфортні умови для породіль. Обладнання ми практично забезпечені, а от зважаючи на вікову вік самої будівлі, все-таки потребувала ця будівля покращення інфраструктури, тобто проведення створення комфортних умов перебування пацієнта. Тому і зараз відбулося повне переобладнання даного корпусу зі створенням, наприклад, в гінекологічному відділенні це палат двохмісних, можливо, трьохмісних, є декілька, з індивідуальними санітарними вузлами, душовими кабінами. Юлія Дзюбула, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».